Що ж, ну ми продовжуємо наше мовлення і долучаємо до ефіру Харитіна Старського, пресофіцера бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаємо вас. Доброго ранку. Ну, з одного боку, чуємо заяву. Ну, так, хотілося перше питання в цілому поставити по ситуації на фронті, але з одного боку маємо заяву від очільника Вагнера і власника Пригожина, що нібито з 25 травня вони залишають позиції в Бахмуті, під Бахмутом, да, і виходять звідти. А з іншого боку, керівництво Міноборони РФ намагається консолідувати ті залишки, які є по різних напрямках, на Запорізькому, на Харківському, Донецькому, Луганському, відвідуючи, власне, особисто позиції, що зробив Шойгу, нібито, за повідомленнями російських ЗМІ. Чи, що відбувається на фронті в цілому? Які настрої у ворога, зокрема, за вашими спостереженнями? Ну, ми можемо бачити, що вагнерівці відтягнули з флангів, їх підтягнули до центру міста, і цим, власне, пояснюється, чому росіяни зазнають таких нищівних поразок зараз саме на своїх флангах. Тобто ми бачимо, що наші бійці просуваються там. Власне, чому Вагнер, чому Пригожин заявляє, що Вагнер відійде 25 числа, це тому що, і в цьому я, до речі, цілком погоджуюся із колегою, із паном Сергієм Черватим, що він просто поставив собі за мету, ну, скажімо так, зробити піар, так, і він не захопив повністю місто, але він хоче представити це як свою велику перемогу. Ну, власне, тому що він вже скільки 9 місяців працює на цьому напрямку. І він намагається пошвидше, ну, скажімо так, звідти втекти. От. Ну, тобто ситуація десь так. Зрозуміло. Харитона, навіть самі найманці Вагнера говорять про те, що взяття Бахмута, взяття в лапках, це не більше, ніж чергова медійна перемога Кремля, що десятки тисяч, двохсотих і трьохсотих, вони не дали жодної стратегічної переваги ворогу. Але окрім того, що ворог консолідує залишки під Бахмутом, також ворог, зокрема про це повідомляє Defense Express, створює 40-й армійський корпус. Їхня оця часткова гібридна мобілізація, вона продовжується, обіцяють за службу в цьому корпусі не просто стандартні гроші, як для найманців, а підвищену подвійну зарплату. Скажіть, будь ласка, ми можемо пояснити, і ще буде створено дві мотострілецькі дивізії та полк морської піхоти. Це теж безпосередньо мають намір вони підтягнути на лінію фронту. Це буде кількісна перевага ворога, чи в такий спосіб просто намагаються створити нове угруповання, щоб медійно залучити тих, хто не хоче іти служити в російську армію? Скоріше за все, другий варіант. Ну, тут знову ж таки питання, де вони будуть шукати цих людей, тому що у них зараз величезний кадровий голод. Ми знаємо, що вони втратили величезну кількість людей саме от на Бахмутському напрямку. Якщо рахувати, то от найбільші втрати у них були десь орієнтовно березень. У них йшло 25 тисяч чоловік тільки під Бахмутом. Тому, ну, власне, те, що зараз росіяни заявляють, ну, на це треба дивитися так, з величезною-величезною іронією, я сказав би. Центр національного спротиву повідомляє про те, що на Запоріжжі помітили ну, груповання з особистої охорони, да, так званої Кадирова, південь Ахмат. Кадирівці, себто на Запоріжжя, приїхали. Раніше Наталя Гоменюк, речниця, значить, зазначала, що замість вагнерівців поновлюють свої сили на Бахмутському напрямку десантно-штурмові бригади. Ну, а за вашими спостереженнями, чи є взагалі цей потенціал у росіян саме відновитися так, щоб це було ефективно? Тому що ми знаємо, що кадирівці, наприклад, це лише ну, такі своєрідні тік-ток війська, десантники, в принципі, на Київщині теж показали себе, там, в Мощині, зокрема. Чи, можливо, небезпека все ж таки є від цього?
Дивіться, тут треба не недооцінювати противника. Чому? Тому що, так як і наші бійці розповідали, серед тікток-військ, там, на жаль, теж є люди, які знають, як поводитися зі зброєю. Вагнер – це теж не суто м'ясні війська, це теж є треновані, скажімо так, терористи. Але що стосується вашого запитання, то у росіян потенціал відновити свої сили є, безперечно, але їм для цього потрібен час, їм для цього потрібна оперативна пауза, скажімо так. І якщо у них буде така можливість, якщо вони перехоплять ініціативу і, ну, принаймні, їм вдасться заморозити бойові дії хоч на якийсь час, то вони зможуть відновитися, і це, потрібно розуміти, це дуже-дуже небезпечно для нас. Що ж, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що наші оборонці не дадуть такої можливості відновлюватися. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування Рубіж Національної гвардії України, був з нами. Вам гарного дня.